Перші гриби – перші отруєння. Грибників у прикарпатських лісах можна зустріти з самого ранку. Кажуть, планують назбирати не один повний кошик. Адже урожай білих грибів цього року чималий і раній. Посприяла погода, дощі і спека. Знайдені делікатеси люди несуть на продаж. Попитом користуються так звані білі гриби. Їх купують, бо не бояться їсти. Хоча грибники запевняють, все, що в інших кошиках, теж можна споживати. Навіть рецептами приготування діляться. Ними можна отруїти? Ні. Ні. А де берете їх отако, обчищуєте, не чистенькі, обчищуєте отакого, бачите? І в муку, і жарите так, як от було. Ні, ми не відварюємо. Гарантію, що сироїжки не отруйні, дають лише їх продавці. Михайло та Любов спокусилися на такі гриби, і обоє опинилися в реанімації. Дуже погано я себе почував, мені так у голові було, якби сі світ кінчив. Щось крутило в голові, все нічого добре не розумів, на кінці кінців відключився, що не пам'ятаю. Свідомість я не втратила, я все розуміла, але ноги, голова, все тако болталося. 50-літнього чоловіка та його 45-річну дружину врятувало те, що вчасно звернулися до медиків. Мужчина був госпіталізований в край важкому стані, а жінка у стадії середньої важкості. Гемодинамічні показники різко понизилися. І наростали явища ниркової недостатності. Чим отруїлися пацієнти, лікар лише припускає. Це 100%, що не блідою поганкою, бо якщо б було отруєння блідою поганкою, то я думаю, що результат був би, по крайній мірі, у чоловіка набагато гірший. Була якась неякісна сироїжка. Гриби, куплені чоловіком, готувала Люба. Каже, усі недобрі начебто викинула. Кілька було підозрілих, я їх відкинула, а ті не визивали взагалі ніякої підозри. От мали такий їдкий запах. Чистиш їх, а вони так, як отрута несе. Лісівники переконані, медики не перебільшують. Отруїтися сироїжками можна, особливо, якщо придбати або назбирати їх біля траси. Біля траси грибах є дуже багато викидів желіза, вихлопних газів, що тут там. І вони не є аж такими корисними, щоб я казав, що їх можна їсти. Небажано. Михайло та Любов нині готуються до виписки. І про гриби навіть згадувати не хочуть. Кажуть, ці продукти на їхньому столі більше не з'являться. Фахівці ж переконують, ранні лісові делікатеси в Карпатах будуть недовго, ще максимум тиждень. Потім, аби поласувати дарами лісу, доведеться чекати осені. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.